що було з асфальтом? Справа тут немає асфальту. Да, тут взагалі частково не було зовсім асфальту, а як він і був, то він вже був настільки старий і побитий, то його дійсно потрібно було міняти. А скільки вам, колеги, а скільки вам ще лишилося асфальтувати? Яка площа? Примерно 180 квадратів. Це школа номер 28 на Карнаватці, у якій навчаються майже 400 маленьких криворіжців. У приміщенні початкової школи замінили майже всі вікна на нові металопластикові з енергозбереженням, а також оновили ганки та вкладають новий асфальт. За сприяння народного депутата Костянтина Глібовича Усова в нашій школі було розпочато ремонт початкової будівлі, де навчається приблизно 200 учнів. Особливо от в цих прибудовах у нас було дуже холодно, а там також навчаються дітки, то зараз набагато тепліше і в класах так само набагато тепліше стало. Школа номер 5 на Модрі отримує нову актову залу. Вона слугує ще й у якості приміщення для проведення свят для мешканців житлового масиву. Підрядники завершують штукатурні роботи і вже зовсім скоро почнуть фарбування, встановлення освітлення, а також будівництво подіуму, який стане свого роду сценою для школярів. Так, це дуже вагомий шматочок роботи. Вагомий не лише для нашої школи, тому що, по-перше, для школи тим, що в школі і в актовій залі завжди відбуваються, проходять всі свята, всі зустрічі чи з батьками, якщо якісь є питання від батьків до вчителів, до адміністрації школи. Також ще наша актова зала є дуже вагомою для жителів нашого мікрорайону, тим, що всі зустрічі проходять саме на території школи і саме у актовій залі. І дуже хочеться, щоб актова зала нашої школи була не тільки обличчям нашого закладу, а ще й обличчям нашого мікрорайону. У 306-му дитсадку замінили вікна в одній з ясельних груп, а також відновлюють ганки та покриття на даху. Більшість робіт завершена, підрядникам залишилися дрібниці, проте у керівництва садочку вже є чіткий план на наступний рік. Потрібно зробити навіс над сходинками, тому що на других ганках вони вже зроблені. Що? Що це? Зроблено. Це виникли додаткові роботи, у проєкті не було навісу над сходинами. Угу. Тому що на три ганки матеріали закупили і зробили, на два ще не закупили. В ближайший час доробимо. Всі роботи у навчальних закладах розпочалися за ініціативи криворізького нардепа Костянтина Усова. Парламентар каже, покращення умов навчання для дітлахів – це пріоритет номер один у його роботі. Велика кількість вікон досі старі, продувається холод. От зараз, наприклад, майже 100 дітей немає в садочку, тому що холодно. Це не те, що нам треба. Це не те, що треба батькам, які могли би працювати в цей час, довіряючи дітей дошкільному навчальному закладу. Я буду робити все для того, щоб моя зона відповідальності у Кривому Розі відчувала, що тут освітня інфраструктура змінюється. Загалом за щорічною програмою Костянтина Усова з ремонту та утеплення навчальних закладів міста вже привели до ладу майже 40 шкіл та дитсадків у Центрально-міському та Металургійному районах і на Південному ГЗК. Також просто зараз за підтримки парламентаря у місті будують 20 сучасних фітнес-станцій для безкоштовних занять спортом. Всі вони розташовані на території округу народного обранця. Олег Ярмолінський, Микола Нечипоренко, Перший міський.